Сидіти стає комфортніше. Експериментальні платні камери у СІЗО від Мін'юсту тепер в Одесі. Міський ізолятор поповнився двома камерами на 5 місць рівня середнього готелю. Є бойлер, телевізор, кондиціонер та мікрохвильовка. Перевірив готовність номерів за ґратами особисто міністр юстиції Денис Малюська. Чиновник каже, що проект йде успішно. Платні камери у 19 СІЗО країни за 3 місяці принесли 318 тисяч гривень. За ці кошти ремонтують безплатні камери, стан яких в Одесі найгірший серед решти. Центральні ізолятори, що київський, що одеський, перебувають у жахливому стані. З цим потрібно щось робити, бюджетного фінансування не вистачає, відповідно, це той проект, який допомагає слідчим ізоляторам заробляти гроші самостійно, паралельно виконуючи ряд інших завдань. Зокрема, можливість економити бюджетні кошти, можливість забезпечити належний рівень утримання, зокрема, з точки зору європейських стандартів. Міністр каже, що дуже часто країни ЄС відмовляються екстрадувати підозрюваних до України через стан слідчих ізоляторів. Крім того, проект покликаний покласти край так званим «бладхатам», де за певний тариф ув'язненим створюють комфортні умови. Чиновник запевняє, що корупції під час розподілу платних камер серед охочих не буде. Інформація про і кошти сплачені, і тому, хто там перебуває, в нас є, ми її збираємо, відповідно, періодично публікуємо. Крім того, кожна з камер обладнана від системою відеофіксації, яка також відеозображення транслюється безпосередньо у Київ, тому ми можемо контролювати те, що відбувається, як наповнюються ці камери, хто там перебуває і чи не відбуваються яких-небудь шахрайств чи незаконних дій там всередині. Комфорт за ґратами чітко тарифікований. За добу 985 гривень, тиждень – 3502 гривні, а місяць – 4093 гривні. Якщо попит буде перевищувати пропозицію, платних камер буде більше. Водночас у Мін'юсті не полишають ідею перенести колонії та СІЗО за межі Одеси. Поки проблема в законодавстві, відповідні законопроекти будуть тільки розглядати. Натомість, за словами міністра, інвестори вже цікавились ідеєю створення приватних СІЗО.